11 тонн капусти, 5 тонн борошна, тонна сиру та 400 кілограм моркви – це лише незначна частина продуктів, які за 10 місяців перетворили на страву для захисників у кухарському батальйоні «Джавелінки». П'ятеро господинь об'єдналися та почали роботу з настанням широкомасштабної війни. Першими годували переселенців, які евакуювалися до громади. «Джавелінками» прозвали себе самі і зробили символічні халатики. Робота «Джавелінок» почалась, ми почали годувати спочатку з переселенців, як люди іммігрували за кордон. У нас по трасі проїжджали, оставалися тут з ночівками. Ми вирішили їх годувати. Згодом жінки почали готувати їжу для тероборони та на передову. Кошти на продукти збирають всім селищам. За це відповідальний Олександр. Перший місяць, то люди більш такі були організовані, більше і коштів здавали. Ми за перші два місяці там десь купили, напевно, самі лічно ми купили за людські кошти. Поросят з 15. Обсяги виготовленої продукції дещо зменшили через відключення світла. Втім, це не заважає їм наближати країну до перемоги, запевняють «Джавелінки». Роздавали ми прямо на трасі. Одного разу ми приїхали, там стояло, мабуть, та автобусів 6 чи 7 із хлопцями. То ми прямо з цими ж ящиками їм зразу роздавали. І вони були вдячні, і ми плакали. Зустрічі з хлопцями згадують зі сльозами на очах. Було дуже тяжко дивитися на ті руки, взагалі на їхній стан, якими вони поприїжджали сюди. Серце обливається кров'ю. Підтримати діяльність «Джавелінок» можна за реквізитами, вказаними на екрані. Марія Матюнькіна, Юрій Коропалов, телевізійні новини СБН.